Громади Черкаського району облаштовують нові домівки для внутрішньопереміщених осіб, повідомляє начальник Черкаської РВА Валерія Бандурко. Допомагають у цьому міжнародні та волонтерські організації. Зокрема, від Міжнародної організації міграції УВКБ ООН отримали гуманітарну допомогу необхідних у побуті речей. Це ковдри, матраци, пледи, постільна білизна. Наразі офіційно зареєстрованих ВПО у Черкаському районі 59 340 осіб. Очікують нову хвилю переселенців з настанням холодів та намагаються забезпечити максимальну підтримку людей, які постраждали від повномасштабної війни, наголошує посадовиця. Дякують міжнародним партнерам за допомогу та Черкаській обласній військовій адміністрації за сприяння та плідну взаємодію.